між них і Достоєвський. До кінця. Я радий, бо театр Духновича поставив 2 п'єси Достоєвського. На одному боці «Ідіот», а не 2, 3. Але між ними і повість «Село Степанчиково», яку я одношу до ліпших творів Достоєвського. Знаєте, Достоєвський за свої ідеали постраждав, був відправлений у Сибір. Пройшов каторгу. І от коли він вертається в Росію, він видить, як чоловік, котрий за ідеали страдав, він видить руське общество, то маргінальне. Він видить людей, вояків, які не мають нічого общого з вояками, інтелігентів, які не мають нічого общого з інтелігенцією, людей, які називають себе благотворителями, які не мають нічого общого з ідеєю благотворительності. І він пише повість «Село Степанчиково», де дійство відбувається, знаєте, така глибока провінція російського общества, де є де люди, котрі представляють скоро ушитки страти руського общества. Там є отставний дворянин, полковник Ростанєв, там є його діти, які є новою генерацією, так? Там є Настя, гувернантка, яка хоч виучилася, але там є і Сережа, його племінник, який приїде із Петербурга. І от ми видимо, як Федор Достоєвський, знаєте, то така не критика, а то сарказм, то такий карикатурний образ цілого російського общества. Де би ви не позирали, чи наверху, чи внизу, там не є позитивного героя. І от якраз село Степанчиково показує нам тих людей, які кожноденно їдять, п'ють, говорять, дискутують, але між ними не є ані одного позитивного героя. Чудно, що критика російська, вона пропустила п'єсу, вона була опублікована. Поза того, вже, знаєте, починається інший етап в життю Федора Достоєвського, появляються його браття Карамазови, появляється його «Преступлення і наказання», появляються другі його великі роботи, де фактично він переходить або з інших позицій, так, проявляє себе в літературі. А от село Степанчиково, воно якось залишилося в тіні других великих творів Достоєвського. Але якраз воно, то є абсолютна критика, то є бичування російського общества. Як можна в цілому обществі не знайти ані одного позитивного героя, не знайти, а їх не є. Їх просто не є, і вони вшитки виставлені карикатурно. І от тот інтерес Русинського театру зробити драматизацію п'єси, драматизацію повісті і поставити в русинському язику на сцені Русинського театру. Прекрасна ідея, вона була прекрасно реалізована. Зато із тих 100 п'єс, які є в репертуарі, в першу книжку ми попало лише 9 творів. Ясно, що не можна, безрозмірна книжка не може бути безрозмірною, але ми плануємо на перспективі видати, що менше 10 таких книжок, бо п'єси світової драматургії, які низько переведені в русинський язик, це вже духовне наслідство русинського народу. Наш народ показав, що ми можемо любий, хоч Достоєвський, Толстой, Сервантес, Іонеску, хоч який твір написаний в будь-якому язикові, це в англійському, це в німецькому, це в російському, це в болгарському, це в румунському, ми можемо спокійно
перекладати на русинський язик, ставити на сцені русинського театру. І от тепер стоїть задача. Вшитки то ті п'єси де? Якщо вони гралися на початку 2000-х років, то лим в архіві, а деколи в доста такому, знаєте, як би сказати, полупечатна машинка, полурукопис. Так, то ті печатні машинки, коли казали так, знаєте, на печатній машинці букви є, не є, так будемо печатати якийсь символ, а будемо думати, що та буква є, то значить, що то все треба деколи розшифровувати. Деколи от тих, що печаталося на ті листи машинопечатні, їх уже не є. Є лише ксерокопії, чорні, все в архівах. Воно розпорошено. І от я подумав, а чому би швидко то низько не взяти і не видати отих 100 п'єс світової драматургії в русинському язику. І от перша книжка, я щасливий, бо вдалося реалізувати ту ідею, що перша книжка вмістила, немного, 9 п'єс, але ми вже можемо тримати в руках Достоєвського, Чехова, ми можемо тримати класика словацької літератури Кукучина, ми можемо, до кінця книжка починається Кафка. із п'єси Шекспіра. Ми маємо Кафку. Так, то є, хто-небудь таке, наприклад, да? Хто би подумав, що русини, так, про них література ХХ століття, чи австрійська, чи чеська, вона теж асоціюється з Кафкою. Але ми тут теж видимо п'єси русинських воєводинських писателів. Дюра Папгаргай, перебачайте, його «Сконана кавалерія», така лірична, сучасна драма, написана в 70-ті роки, то значить пара, яка прожила вже своє життя, і знаєте, коли життя підходить до фіналу, то коли в будучності вже мало що чоловік може в своїй увидіти, то він все думає за своє минуле. І ото минуле, пережите, яке було, воно все його якби тримає, удержує. І аж на кінець сучасна п'єса, написана нашим драматургом на теперішній день, бо вже і покійний Василь Турок, «Принцові галушки». Я би радив зачинати цю книжку, коли ви хочете полюбити русинську літературу, зачинати акурат з «Принцових галушок» Василя Турка. Знаєте, вони не принцові, але герой тої штуки приходить до нас із німецьких земель, із-под Мюнхена, а баварці, вони не вміють на початку слова виговорювати бринза. У них завжди оглушується. Так, у нього бринзові галушки, котріся йому страшно полюбили, були принцові галушки. І цей от такий лінгвістичний казус став основою сюжета Василя Турка. Прекрасна п'єса, прекрасна комедія, яка дає таку, знаєте, стала таку візитну карту, візитку нашої русинської сучасної драматургії. І є у мене великої, знаєте, такої, якби в душі спокій, що нам вдалося вже реалізувати перший проєкт. Дасть Бог, за дальших 5-7 років буде випущено веце книжок, і кожен зможе взяти в руку і сказати: позирайте, світова класика в русинському язику. Якое то велике чудо. Так? Ми низько робимо те, що ми мали робити 30, 40 років, 60 років тому. Не мали ми час. Тепер наступив час Ренесанса, і ми мусимо дещо тут зробити такого, щоб то обстало нашим дітям, нашим внукам, щоб то обстало дальшим нашим поколінням. От з такого, знаєте, енергетикою, з такою ідеєю я зачав. Я хочу сказати, що добре, що є ученики. У мене вже теж є такий, знаєте, послідователь, в'єдно зі мною робить у нас на інституті Михайло Павліч, уже PhD. Ви видавали разом з ним щось там є, правда? Так, ми з ним все швидко видаємо, то значить і Кралицький, і театр Олександра Духновича ми видаємо в'єдно з ним, і він уже фактично, я все швидко якби пробую реалізувати, а він коло мене учиться, як це реалізувати. Бо, знаєте, головне, щоб тут була якась не просто робота, а щоб була, щоб це то не приривало, щоб
молода генерація русинських ізслідователів за деякий час взяла на свої плечі ту роботу і далі робила, бо тут ми видимо, у русинів є много роботи. Її треба вшитку поробити. Не знаю, вшитко це вдасться зробити чи ні, але низька є такої, знаєте, много оптимізму в душі, що ми можемо то зробити, і ми то зробимо. Пане Валерій, дяка Олег за програму за всі завідання, котрі робите. От ваші останні слова мені перекликаються завжди з тими, з Духновичем і з Кралицьким. З Кралицьким, коли він про Духновича каже, да? Многі так зразу, я так не можу так казати. Він каже так, простий звичайний хлоп. Кралицький, да? Священник, а так обично простий цей, ніяк чимось не виділяючись. Да? Але коли було ніяк і не було нікого, він взяв і почав, наскільки це є можливо, робити сам. Він, не будучи географом, писав підручник з географії, не будучи філологом, писав азбуку, буквар, читав. Не історик, історію. Да, не істориком, Не писав новинарство, не педагог, історію до кінця. Одна з перших в Європі книжок з педагогіки, написано Духновичем. Да, не будучи видавцем сам, да, там, чи типографом, видавав книжки. І які? Не будучи тим багачем, котрий би міг бути якийсь, знаєте, там, котрий міг би щось там утримувати, комусь давати, він тим не менш утримував і давав житло тим 16 дітей кожен день доставали від нього обід. Так, і вони моглися там вчити, а у них не було можливості там бути і вчитися, якщо б нього не було.